Указом президента орденом за мужність третього ступеня нагороджено молодшого сержанта Олександра Цибрія, екс-міського голови Умані, який з перших днів війни пішов на фронт. Про це пише сайт «Уман'юз-Сіті». Вручив нагороду головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Цибрій боронить Україну у лавах 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського. Між боїв колишній градоначальник веде на своїй сторінці у Фейсбук щоденник бійця-захисника, де розповідає про побратимів, життя і біль втрат на війні. Пояснює, що фільмує і фотографує сьогодення, нотує свої думки і факти для історії, для своїх дітей і онуків, і для українців, яким не байдуже, що насправді відбувається сьогодні на вогневих рубежах захисту України.